Александровский сельсовет включает в себя два села – Александровку и Светлое. Здесь проживают более 4500 человек. В 2017 году работа сельского совета была направлена на обеспечение развития социальной сферы. Житловая комиссия при виконавчому комітеті Олександрівської сільської ради як громадським органам ведеться облік громадян, що потребують поліпшення житлових умов. Так, за 2017 рік надійшло 12 заяв, з них 4 клопотання служби у справ дітей Лиманської районної державної адміністрації щодо постановки на квартирний облік. Дітей, які позбавлені батьківським піклуванням, заява від сім'ї загиблого в зоні АТО, військовослужбовцям та заява про зняття з квартирного обліку у зв'язку зі зміною місця реєстрації. Загалом на квартирному обліку по Олександрівській сільській раді перебувають 10 дітей, позбавлених батьківським піклуванням. Бюджет 2017 года составил сумму более 11,5 миллионов гривен. Часть средств из него пошла на благоустройство сел и развитие инфраструктуры дорог. Капітальний ремонт дорожнього покриття під'їзної дороги до кладовища в селі Олександрівка Лиманського району Одеської області у сумі 720 289 гривень. Капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Берегова в селі Олександрівка Лиманського району Одеської області у сумі 754 597 тисяч гривень. За рахунок обласного бюджету Одеської області ради направлено та використано коштів на загальну суму 2 мільйона 6 тисяч гривень. А саме, на капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Тараса Шевченка – 1 мільйон, на капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Івана Франка – 1 мільйон гривень, на капітальний ремонт тротуарної доріжки вулиці Центральної в селі Олександрівка – 600 тисяч. На отчете сельского головы Александровки, как и во многих других селах, лично присутствовал председатель Лиманской районной государственной администрации Василий Примак. Большинство сельских голів до цього вони звітували формально, вони звітували через пресу, а особисто з своїми виборцями вони не спілкувалися. І враховуючи те, що я приїжджаю, вони вимушені звітувати відкрито і безпосередньо спілкуючись зі своїми жителями. Глава райгосадміністрації Василій Примак відмітив перспективи цього сільсовета. Враховуючи те, що село знаходиться, бо у сільську раду входить і село Світлише, і Олександрівка в Олександрівську раду, воно якраз знаходиться безпосередньо під міську, близько біля міста Одеси. І воно має гарні перспективи для розвитку. Особливо ми враховуємо те, що Одеса розвивається і промислова зона теж розвивається, то я думаю, що і впевнений в тому, що на території якраз Олександрівської ради буде розвиватися і промисловий потенціал. Серед прочих вопросов, рассмотрених на сесії, можна виділити ряд важливих для села проєктів. А іменно, утвердження проєктно-смітної документації на капітальний ремонт вулиць Сибірська, Луговая, Береговая, утвердження програми регулювання численності бездомних животних гуманними методами на 2018-2021 годы на территории Александровского сельсовета, а также проекты, касающиеся земельных вопросов.